На следующий день выхожу с тренировки, незнакомый номер. Я раз. И как там? Гончаренко. Смотри, Миша, ну пойми, ну ты медведь. У меня улей заснул. Мне нужен Мишка, который на шарике взлетит, ручку туда засунет. Улей расшевелит, блядь. У меня, блядь, пчелы спят, нахуй. Такий простий пацан, знаєш, що то з Борисполя мені то, блін, то так надо якось, а то якісь понти постійно, ці розговорчики. Ти що, Ася, не хочеш машину купити? Так кажу, я вже купив. Да, буває. А Жегав тренер, все, збори там в Борисполі на колесі, збори в цьому. Їдемо в Скадовськ нахрен, блядь. Там збори проходимо, все, готуємося до першої ліги, блядь. Все ж солідно, ці мігалки, везде з цими мігалками літаємо, Кобра називаємося. Баба куча, щось даже по одній зарплаті дали. Ну, короче, типу, все, космос, блядь, просто мега-клуб нахрен. І тут така була історія, їде замначальника цей Кобри, блін, і показує факю, блядь, Ясенюку. База Шахтера, ну це... І я так, от знаєш, типу, розтірявся, я ні з ким не спілкувався. Мені цей, мені тошно було там. Хе, все фігня. Якщо тебе беруть Шахтер, ти вже в зарі. На Борисполь не їдь. Бери билетик на Луганск на автобус. Тебя там ждут. Він за один приїзд по 30-40 голов забивав. Ну там такий сумасшедший парень був. Ну трошки стакан поміняв його життя, не зв'язало його з футболом. Історія, яка має якийсь кримінальний оттінок. У мене? Да. Ох ти хрена, блін. Це ж Борисполь. Друзья, всем привет. Сегодня у меня новый гость. Это гость не киевского футзала. Это Михаил Валенюк, игрок, кардинал Ровно. Миш, привет. Привет. Ты к нам приехал в Киев. Пообщаемся. А, известно. Как любой футбольный матч, начинается с разминки. У нас он точно так же начинается с разминки. Это пару вопросов тебе на твои такие... простые предпочтения в жизни. Начнем с коронного вопроса всем моим гостям, которые приходят. Это твой любимый алкогольный напиток? Это пиво. Пиво або водка. О, у нас у ребят обычно джин почему-то. Ой, честно, вот эти дорогие, крепкие, красные алкогольные напитки вообще не люблю. Если пить, то в идеале самогонка. Якась така. Он есть один друг у меня футзальный. Ігор Корсун, так у нього тато таку жене, що часто передають, то я завжди радий. Хороша. Ну, п'ю рідко, кстати. Крепкий алкоголь в последнє время особливо вже. Це таке прям должно бути якесь застолье або такий хороший повод, може якийсь там день рождения або щось таке. А так в основному, ну, пиво, да, пиво. Міф или правда, що хороше встановлення, нормально, бокальчик, пиво після ігри? Я думаю, що правда. Столько, скільки аналізував, бокальчик. Ну, бокальчик, але ж у нас з бокальчиками важко, коли закінчується. Якщо ти можеш випити бокальчик пива і спокійно пойти додому поїсти і віддихати, то це, напевно, найкраще відновлення, яке може бути. Азартні ігри или екстремальний від спорту? Ой, азартні ігри точно ні. Приставки якісь ігрові, взагалі щось не це. Одна гра в телефоні є і то. Ну, напевно, екстремальний, але теж з нашим видом спорту дуже важко підібрати такий екстремальний вид спорту, щоб був безпечний. Так що якось останнім часом і не азартні, ну, азартні точно, ні, не контори, не казино такого. В джокер поіграти з пацанами і теж якось останнім часом відійшов на другий план. Так що, ну, напевно, більше екстремальний. Музика? Музику ти слухаєш? Так, слухаю постійно, що в машині, що в наушниках, там, може десь в тренажерному залі, може коли готую, да, слухаю постійно. Такого, щоб прям якийсь, ну такий більше меломан, тільки єдине, що зараз повністю убрав свого плейліста всю російську музику. Так, зараз дуже багато української мови, у нас стільки з'явилося гарних виконавців, що є що слухати. І, ну, таку можу десь там, якщо гарний настрій, більш клубну якусь послухати, там техно, таке щось. Ну, слухаю майже все. Рок, без різниці. Але ж кажу, єдине, що зараз убрав російськомовних виконавців. Фільми?
Раньше і фільми, і серіали, і все було, а зараз якось дитина, жінка, більше часу їм уділяю. Навіть не пам'ятаю, щоб останній раз десь щось дивився вдома. В кіно, там можемо пойти з сім'єю, зараз ми навіть якісь мультики там для малої. А так, навіть чесно, останнім часом не дивлюсь. Більше, напевно, вже почав в ютубчику якісь підкасти, якісь інформаційні передачі, може десь щось наукове. Такого плану більше. І то, навіть, ну, зараз максимально, і хочу щось собі напланую, там десь їхати на виїзд, подивитися, і навіть цього якось не виходить. Не знаю, що відбило від цього зовсім. Більше це часу стараюся, там, тренування, дім, з малою десь погуляти, а ввечері, там, ну, якщо зараз там на відновленні десь тренажерний зал, ще щось, а потім вже приходиш, включиш там новини за весь вечір, якогось аналітика послухаєш, да в цей час засипаєш і вже з утра встаєш, тебе вже по ютубчику про медуз розказують. Такого плану. Є ли у тебе режим питання? Є, да. На даний час є. Стараюся снідати правильно, обідати, вечеряти. Вже, напевно, десь біля року майже з раціону повністю забрав цукор. Стараюсь менше мучного. Солоденьким, звісно, грішу іноді, там, ну, не чистий цукор. Стараюсь вже після 30-32 почав притримуватись правильного харчування. Для мене цей показник був завжди, я так, Віталік Скорий, він трошки постарше, період, коли ми разом грали в Продексіма. От він старався притримуватися, я дивився, він чим старше, чим ставав сильніше, сухіше, крепше. І після того якось вже, коли став старше, то теж почав притримуватися, старатися. Можеш розказати, от твій режим питання з утра до вечора? Ну, наприклад, ну, я зранку це яйця, салат. Іноді, якщо хочу, ну, там може бути омлет, ну, в основному стараюсь яйця в різні види. Бувають такі дні, якщо десь пізно встав або раніше, нічого не їм, бо якщо близько тренування, буде потім некомфортно. В обід все одно, якби, чи це звичка, чи що, я знаю, що це неправильно, але стараюся їсти жидке щось. Борщ, цей кусочок сала, цибуля, чесник. Навіть якщо суп якийсь, все одно завжди стараюсь чесник. Це і на вечір вже невелику порцію вуглеводів. Це якісь там макарони, каші, філе варене, жарене, парене і салатик. Багато овочей. У нас, якщо там от команди десь живемо, то у мене в тарілці овочі всієї команди можуть бути. Мікрозелень, все, забираю. Бо щось хлопці не дуже це, але клітчатка дуже важлива для нашого організму, так що я овочів теж багато питаюсь, особливо сезонних. Так що є, да, стараюсь притримуватися. Не завжди, звичайно, це виходить, але плюс-мінус стараюсь харчуватись правильно. А чому ти говориш не дуже хорошо супи, жидке, перше? Ну, якось, ну, це в нас прийнято. Ну, наскільки я так слухав і дивився, то, ну, воно якби і полезно, але от я, наприклад, знаю, в багатьох країнах зовсім немає цих блюд. Це, як кажуть, їда для бідних. Щось так придумали, воно то смачно, у нас там борщ, солянка, ну, це, але солянка там ніякої користі в ній немає. От супчики, це, виходить, там більше води, ніж корисних якихось елементів і за того. Ну, але я їм, це вже така звичка, бульйончика посьорби, це ж для нас за святе. В ідеалі просто, щоб, ну, щоб вже прям правильно-правильно харчуватись, то треба і в обід теж слідкувати за тим, що ти їси, скільки ти з'їдаєш, яку кількість, щоб там дотримуватися БЖУ, як там, білки, жири і вуглеводи. Але, ну, це ж важко, це вже не так, що прям на сверхуровні. Просто стараюся, я ж кажу, там менше солодкого, менше мучного. Де таке. Але, ну, воно теж по настрою. Іноді і майонезик залітає з кетчупом, і все як має бути. Десь могли в Макдональдс пити. Ну, Макдональдс не сильно, але там якусь. Ну, шавуха, кстати, теж шавуху от люблю з жінкою десь вийти похавати. Але, ну, шавуха я теж рахую, що це корисна їда. Там такі лаваші, ковощі, м'яско. Головне, щоб вона була якісна, щоб там м'ясо було нормальне. Але без нічого. Якщо дуже великі нагрузки, там, я знаю, що в періоди там, особо зборів, то ночі залітають снікерси, конфетки, сладіки. Ну, бо прямо встаєш і хочеться, блін. Я кажу, там до війни бувало таке, що ночі вставав вдома рядом АТБ недалеко круглосуточно. От захотілося так, що якщо вдома нічого нема, то прийш мене в АТБ за снікерсом. Ну, воно по-разному буває. То так. Але ж, ну, стараюсь притримуватися такого більш-менш правильного харчування. Твої сильні і слабі
качества как футзаліста? Убираем скромность. Вот как ты считаешь? Не знаю. Так, як вся Україна каже, чи казала до цього сезону, що це, напевно, грав в обороні. Але так, як останній сезон в кардиналі, я казав в кінці сезону, що мені треба кращого захисника сезону дати. Стільки, скільки ми граємо в обороні, то навіть я навчився. Ну, а сильні якості? Ну, я став замічати, що я якби з возрастом трохи швидкість втратив десь. Раніше от швидкість у мене теж була дуже на пристойному рівні, зараз не так. Може тому, що більше вже як і граю на стовпа. Ну і сильна, сама сильна, що в мене є, це мій удар. Це, напевно, сама сильна. Ну, а сама слаба, але я так не рахую, звісно. Ну, це гра в обороні. Але я, блін, захищаюсь дуже сильно. Як? Не знаю. Ну, це таких два фактори, що я можу бути. Ну, і іноді оце, що там якось воно періодами, ще я такий трохи багато розговарюю на полі. З суддями особливо. Ну, і люблю поговорити. Болтаю. То воно періодами. Може, у рік взагалі, от як там... Не цей сезон минулий, то в мене за сезон навіть не одної жовтої, не красної, не жовтої не було. А в цьому сезоні вже і красна, ну така там по мелочі, і жовті прилітали. А так, ну, напевно, саме сильне це все-таки удар. У нас перший тайм. Розкажи, де ти родився, як почалася твоя футбольно-футзальна кар'єра? Родився я по факту в Борисполі, але, напевно, я... Прожив. Ну, у мене, виходить, мама Бориспільська, тато рівенчанин з Ровенської області, там, з Долбуна в села. Вони познайомились в інституті в Рівному і то жили період в Борисполі, а потім переїхали в Борисполі. Народився я в Борисполі, але десь, може, мені півроку було до року, ми переїхали жити в Здолбунов. Там я прожив до 7 років, ще пішов в перший клас, відучився в перший клас, і ми знову переїхали жити в Борисполь. Там продали хату, ну якби вже сюди з кінцями, тут мамина мама. І з роботою тут полегше було. І почав ходити, тут я якраз там біля школи живу в Борисполі, почав ходити в школу. І щось от до приїзду в Борисполь я футболом взагалі якось не цікавився. А тут, виходить, у нас в цій школі був стадіон такий обичний, 40 на 20, але шкільний, галька, пісок, це все перемішку. І щось отак, фізкультура, там після цього весь час в школі проводили, дітвора там собі бігали, вони тоді не як зараз були відкриті, там взагалі всі гуляли, всі тусували в цих школах. І так потихеньку футбол. Але я так особисто не пам'ятаю прям все. І мама каже, десь в 10 років, трошки раніше, напевно. Десь в 10 років у нас такі є Щасливський навчально-виховний комплекс. Ну, в Щасливому, де зараз Княжа там базувалася, зараз там взагалі переробили повністю. І мама каже, що з дикими сльозами почав просити, щоб відвезли мене туди на перегляд. Ну, тоді не було, як зараз, що 5-4 роки беруть. Тоді третій клас ти закінчив, переходив в п'ятий, і там був, полуінтернат. І напросився туди, і мене завезли. Навчально-виховний комплекс. У нас було кожен день по 2 тренування. Виходить, у нас 8-10 починалися уроки. Ти 2 уроки вчився, 2 уроки тренувався, 3-4 уроки вчився і знову було тренування. І я попав в цей навчально-виховний комплекс. Виходить, у нас такий непоганий колектив там вийшов. Був такий тренер Павло Андрійович, перший мій тренер, він сам з Конотопа. І він зібрав якось нас, цей спецклас був, як інтернат, але щось у нас дуже мало дітей було. Відібрав він чи 13, чи 14 чоловік, зовсім небагато. І отак почали грати. Таке спочатку, я пам'ятаю, саме перша товаруха була на Восході, на Дарниці. Ми приїхали, у нас форма була. Державна ж цей, нечасна. І ми приїхали грати з Восходом, возле Кірі Ципуна, біля його дому в залі. Приїхали, київські ж все, в них форма. А ми приїхали, у нас така форма була, що в'язана. Така, Барселона, синя красна, шорти оті такі, отакенькі, знаєш. І ми ж, колхозники. А там же ж Восход, всі ж діти, все це. І ми їм 15, перший грати, щось не поняли. Давайте ще раз. В залі грали, не на великій, бо ж кажу, буквально, це перші наші ігри, пам'ятаю, я їх так гарно запам'ятав. Мої другі 13, там батьки, пам'ятаю, кипішували з того Восходу, що за бомжі поприїжджали. І так потихеньку почали, а потім
Наш цей клас, це такий звісний турнірчик, кожний м'яч. Ну він же ж, виходить, як не для професійних рахували саме цей. І ми тик-пик, оце ще на півполя, вийшли в фінальну часть, поїхали в Артек. На місяць тоді возили наш цей рік. Нам навіть форму купили нормально. І там дали. І ми там, виходить, ні одної матчі не проіграли. І, типу, ну, але зайняли друге місце по різниці, ну, по різниці. Там якась команда була з Донецька, я не пам'ятаю. Ну, теж ми з ними в нічию, але вони там набили. І виходить, коли ми верталися сюди, ну, типу, предложили цей Сан Санич Лисенко, був тренер 89-й рік в Динамо. Запропонував нашому тренеру зіграти товаруху на Конча-Заспі, типу. Чи Павло Андрійович, ну, типу, як сам напросився, я вже точно не пам'ятаю, чи малі були. Ми не Україну ще нічого не грали, це буквально там нам було 10, 11, 12, 12 десь років. І ми приїхали, і Павло Андрійович договорився, зразу Динамо з нами грати не хотіли, ми грали тоді Локомотив, як була, ну, друга команда. Ми приїхали на Конча-Заспу, я пам'ятаю цей виїзд, у нас ігра в 5 вечора, ми в 12 вже на метро Лівобережний, у тренера Паніка проти Динамо граємо. Приїхали, не знаю, за часа 4, мабуть, на ту Конча-Заспу, коротше, варилися там, модилися. Виходимо грати з цим Локомотивом, і щось ми їх накриваємо, 4-1 чи щось таке. Це ж, типу, ну, що за хрень, непонятно. Давай, типу, через тиждень з Динамо. Ми Динамо опять накриваємо. І виходить так, що оцей тренер Павло Андрійович, і нас 7, вроді би, футболістів, типу, його забирають в академію селекціонером, а нас 7 людей в Динамо, в школу. Ми приїхали тоді, почали там тренуватися, і виходить, в чому була ситуація, ну тоді якби академія динамовська була, ну що тобі платять вже гроші або якусь стипендію з 9 класу, а це був десь 7-8, я точно от не буду брехати, не пам'ятаю. Нас забрали зимою, напевно, чи літом. Літом, так. Да. І от, типу, але якщо я з Борисполя, мені виходить або їздити на Нівки кожен день, або знімати там квартиру. Перший час я там зі знайомим, Ден Гавриленко, царство небесне, розбився, пацан молодий взагалі. Ну, ми рядом жили в Борисполі, нас батьки поселили в квартиру, ми спочатку в квартирі двоєм жили, потім щось там по фінансам не рентабельно було, я почав їздити. Ну, чолночить, ми чолночили, типу, от, зранку вставали на Нівки, школу і на тренування. І так я, напевно, десь рік протримався в Динамо. І там така вийшла ситуація у батьків, ну реально фінансово не витягували. Того, що в той час і в Динамо треба було виїзди були постійні, то Італія, то, ну, такі за кордон. І 50 клуб платив, 50 батьки. Типа, і якось, коротше, оце, ну, літо почалось, ми, типа, як вийшли, типа, ну, на канікули, там нам дали паузу. І мама, видно, ну, сказала мені, що все, каже, ну, нас не, ну, фінансово ми просто не витягуємо туди кататися. Типа, плюс ці роз'їзди, ну, типа, давай вернеся назад щасливо, типа. Ну, хорошо, але щось вона навіть тренеру не позвонила, ну, нікого не предупредила, коротше, коли нас збирали, я просто не приїхав. Я пам'ятаю, тоді цей, ну, і Павло Андрійович приїжджав з мамою, розмовляв, типа, ну, що все нормально. Ну, я так в Динамо, як мене, як ж мене називали? Колхозник чи селючок. От у нас семеро перейшло, виходить, трьох чи чотирьох. Одного когось убрали, двох-трьох перевели в Локомотив, і нас там якісь там, ну, Костю Махновського, такий воротар є. Ну, нормально відстояв кар'єру, це ж він з нами перейшов, все щасливо. Там Вова Соколов, Ден Гавриленко, і я не пам'ятаю ще хтось. Нас лишили в Динамо. Ну, я так, щоб прямо грати не грав, ну, в мене якийсь там таймік на замінку. Тренеру нравилося, що я там не сильно технічний був, нічого, але, типу, ну, якщо колхозник, бо каже, то на поле як огород, блін, раєш. Ну, такий я був, знаєш, то з маленького города. То пацани такі більш мастеровіті були, але, типу, ну, хотіли, щоб я лишився, типу, ну, питались маму умовити. Щоб я лишився, але, ну, ну, нема грошей, що ж, за тебе ж ніхто платити не буде, ну, ще час такий був, зовсім інше ж все було. Це зараз вже діти, блін, ходять, куражаться, а діти, а будь, а там приходило щось платити. І я вертаюся, все щасливе, а там у нас тренер, ну, якби команда, ну, 7 чоловік ушло, взяли тренера молодого, такий тренерок, ну, не хочу про нього розповідати. І якраз я з Динамо шов, і такий емоціональний перепад, вроді би вернувся, все там щось більш получалося, якби вроді би вже і грав, не і грав. Ну, типа їздив щось там, якраз оце, наверное, 9-10 клас, дівчатки,
компания во дворі. Понеслося, короче. Десь алкоголь перший раз попробував, якась там перша любов, не любов, отношення. Ну, короче, це, знаєш, це подростковий цирк, короче. Щось я подзабив на той футбол. Поїхали в збори, а в мене якась там полунівєста була. Я із-за неї зі збору втік, короче. Ну, щось оці перші, блін. Ну, короче, начав херньою страдати, як я кажу. І в итоге я і цей тренер щось там такий мені не сильно заходив. І, мабуть, да, це був 10 клас, типу, півроку пройшло, ну, тоді ж семестр, типу, до перший семестр пройшов, я кажу, все, типу, не хочу. Забираю мама документи, я йду в обичну школу і приходжу в Борисполь, у нас такий Віктор Ніколаєвич Гайдук. Ну, там в Борисполі він дуже звісний тренер. Ну, він і в Ютубі дуже звісний, там є пару відосиків, де він на дітвору оре так, що, блін, плакати аж хочеться. І попадаю, типу, туди. Ну, така більш команда городського плану. Вони навіть Україну нічого не грали, на великій області грали. І він якось притримував команду першої ліги, старався футзали грати. І виходить, тут вже 11 клас, ми зайшли в перший сезон, типу, в першу лігу футзальну. У нас там два брата Стайкових були, ну, такі в Києві. Більш-менш відомі футзалісти, вони колись за метрою, метрополітен один точно і грав. Не помню, хто з них. Там такий був Саня Літвін, він теж в метро грав. Ну і так, там пацани старші з нами не тренувалися, але ми оце, ну, підігрували цю першу лігу. І плюс грали, і він нас возив, це 10-11 клас, на чемпіонат України теж по футзалу. Угу. Ну, типу, на юношеський. Тоді, помню, ми ще їздили, була команда Уліс. Ну, коротше, угу. Нас оці виносили ребятки Нікіта Тменов, Аптія, Смол, то вони нас тоді, я пам'ятаю, поїхали, таку кашолку нам набили. А ми їздили, ой, у нас 89-й год, у нас від 92-го по 85-й, зато й 89-й шили, там у нас тренірок вкатував всіх, кого міг, блін. Я пам'ятаю, їдемо в Скадовськ на турнір, ну, тільки великий. Він такий парень був сильний, ми 89-й год граємо, бере Саню курілку. Он теж звісно, ну, такий пацан там і в другій лізі, в Княжі поіграв, ну, хороший футболіст. Санечка, Санечка, їдеш з нами. Оце чудак, ми граємо так, проігруємо. Санечка, Саня раз на заміну вийшов, три положив, переодівся і через забор в гостиницю. Ну, у нас там, я кажу, така сильна була школа, взагалі. Шикардос був. То, ну, коротше, то так ми каталися. Ну, і це щось по чуть-чуть, я хоча б почав узнавати, що таке футзал. Ну, за счет цього чемпіонату України. Ми їздили, в нас ще такий чудак був, блін, так жалко, Міша Гаврилка. Бен, це був би, я не знаю, це б, мабуть, рекордіння був би, віддихав би. Ну, трошки судьба в нього. Він такий сильний був, теж 90-го года, пацан з нами їздив, крутив усіх. Він... Оце ми приїжджали, там, ну, 11 клас він уже не так, а от до того, пацани, я там не їздив на ці чемпіонати України. Він казав, він за один приїзд по 30-40 голов забивав. Ну, там такий сумасшедший парень був, ну, трошки стакан поміняв його життя, зв'язали його з футболом. Не так давно у меня в гостях был Игорь Байдак, и он с собой принес два приза на конкурс, а вопросы звучали так. Какой клуб с экстралиги Игорю подойдет на сегодняшний день максимально, куда ему переходить и почему? Почему именно тебе, зритель, который сейчас даст ответ, нужны эти наколенники? Расскажи свою мини-историю, зачем они нужны именно тебе и должны достаться именно тебе. Победителем стали Влад Подвойски и Серджио Джика. Ребята, найдите меня в Инстаграм и заберите свои призы. И вот так по чуть-чуть я начал вкатываться в футзал. Ну, ми грали це зимою, виходить, чемпіонат України футзальний, а літом просто область, чемпіонат області. І все, типу, я так, ну, типу, цьому тренеру Ніколаєвичу дуже сильно подобався. І, коротше, я не пам'ятаю, яким чудом. Я, виходить, закінчив 11 клас. І у нас там був один дядя, ну, коротше, він зв'язаний з футболом. Він сам з Луганська, вроді би. І він якось мені вибив просмотр в Шахтері. І він каже, теж, блін, коротше, договорились, я не пам'ятаю, як тренера звати, він тоді був головний тренер Волчевської сталі. Вони через нього якось вийшли, є пацан, все, поїдемо. Я їду, коротше, він мені, ну, типу, ж заказують білети, все. І він со мною ще одного пацана піхає. Ну, коли їдеш, ти на нього глянути, знаєш, такого плану. Ну, ну, теж, ну, це Ніколаєвич, це страшна людина. Ми приїжджаємо в Шахту. І, ну, типу, на вокзалі зустрічають, каже, так ти ж один повинен був їхати. Це, каже, тренер сказав їхати двоє. Коротше, цього Бодю зразу назад. Ну, а на мене вже так скаса дивляться, ну, що за люди приїхав. Я ще пам'ятаю, блін, а в мене ні буц не було нормальних.
Нічого, я уже зараз уже у кума, у друга взяв хоч костюм Лота якийсь, щоб хоч на футболіста бути похожий. Ну, мене з футболом на той момент взагалі так, візуально взагалі нічого не зв'язувало. Якісь копочки взяв, блін. Думаю, а, даже не копочки, 40-ножки на розмір більше. Щось в мене, не пам'ятаю, що тоді. Ну, не було в мене взагалі, не буз. Хорошо, що, думаю, на іскусственному тренувались, ну, там, в шахті. Я приїжджаю, виходить, перший день. Типа, ну якраз 89-й рік, це виходить, Шахтер 3 випустився. Ну, типу, 89-й рік, і вони автоматично стали Шахтером 3. А вони кажуть, типа, зараз Шахтер 3 десь на ігрі, типа, вони завтра приїдуть. Типа, ну, перший день з дублем потренуюся, якісь там вивезли нас в ліс, я тест. Ну, коротше, я поздавав тести, я тоді нормально біжав. Типа, ну, от іменно я був худіший, ноги длинні, я хорошо. Я пам'ятаю, що я всі тести, ну, типа, так, вже навіть в дублі мені сказали, що типа, біжиш хорошо, типа, ну. Я побув там день з ними, а тоді головний в академії був голландець. Я не пам'ятаю. Ну, такий, типа, голландець, його теж не було. Коротше, ну, типа, я приїхав, вони кажуть, дивись, типа, сьогодні ти з академії, з дублем, завтра з дублем. Типа, пацани приїжджають сьогодні вечором з ігри, у них день вихідний, потім два дня, типа, ну, тренуюся з третьою командою. І цей. І на п'ятий чи на четвертий день ігра, типа, проти чемпіонів Донецької області. Ну, типа, товаруха у третьої команди. Я ж поїхав туди, ну все, але оце єдине, ну бач, це вже з віком розумієш. Я туди приїхав, ну, що, ну, блядь, база Шахтера. Ну, це... І я так, от, знаєш, типу, розтірявся. Я ні з ким не спілкувався. Мені цей, мені тошно було там. Ну, я якось себе як не своє. Я, блін, перший день, ну я ж теж в душі не грибу, блін. Я потренувався, мені дали кіпу, я з екіпою прийшов в номер, оказується, їй треба одразу в прачечну. У мене в тому номері воняє. Уборщиця прислала, каже, що це таке, хоч окна пооткриває. Ну, ну, прикинь, як ти от попадаєш на базу Шахтера, ну, і там же ж, блін, ти після тренувачки зайшов, тобі со стірки дали, ти одів, стірку здав, тут зайшов басейн, тут зайшов баня, тут тренажерочка. Ну, а я, блін, ото, як, знаєш, на кухню приходжу, ну, там, блін, там жрачки, хоч чорна, хоч красна ікра, м'ясо, ну, просто космос. Я цього всього, ну, ну от просто, от, типа, не розтірявся. Потім, правда, коли вже помолодіші пацани приїхали цей, ну, тим більше дубль, там вже ходили, там з першої команди були. Ну, там, хоча було два пацана з Борисполя, теж вони так зі мною щось тирк-пирк, коротше, ну, не сильно на мене цей. Внімання. А потім приїхали пацани з третьої команди, ну, легше було, хоч трошки розпокоївся, чуть-чуть, типу, емоціонально легше було. Я вже розібрався, куди йти, що нести, куди здавати, що де брати. А я тоді вже сигаретки. А ти 4 дня на цьому, на базі, де ж ти там цей, блін, ну прикинь, за забор не вийдеш, ну, уші пухнуть. Ну, коротше, таке оце. І приїхав, ну все, я остався, з цими з третьої команди я тренувався, все, 2 дні приходить, отіграли товаруху, підходить тренер, до мене говорить, типа, все, good, типа, ти мені нравишся, все підходить, але, типа, у нас рішення по академії, ну, цей голландець приймає. Він каже, а це він якраз був на цій грі, каже, я зараз з ним поспілкуюся, типа, і, ну, типа, скажу, що далі, що, який, типа, план дій. Ну, кажу, добре, окей, окей, коротше, щось він ушов, там, цей в обід, ну, це ми десь грали, там, зараз в часов 12, в обід, цей, після обіду приходить тренер, каже, ну, така ситуація, каже, я не знаю, чого, голландець сказав, що ні. Типа, ну, каже, вроді би, ну, мені все підходить, типа, ну, голландець каже, ні, і все. І це я ж дзвоню, ну, цьому тренеру, кажу, така-така херня. Хе, все фігня. Якщо тебе беруть Шахтер, ти вже в зарі. На Борисполь не їдь, бери білетик на Луганськ, на автобус. Тебе там ждуть. Я думаю, да що ж таке, блин, ну, хорошо, типа. Ну, кажу, сказали їхати в Луганськ, туди-сюди, типа, там щось. Хорошо. Я ж беру білет на автобус, ну, що там до Луганська, типа. Приїжджаю в Луганськ, зустрічають. Цей, мене і привозимо, приїжджаємо на тренувку. Приїжджаю я, і ще пацан був теж, він з Динамовської школи, але він, типу, на 2 роки старший, 87-го року. Він був, ну, я з ним розобщався, ми розговорилися. І якраз в цей день дубль грає товаруху. Я не знаю, як вони там що договарювались, ну, походу, і за нього, і за мене один чудак договарювався. Ми приходимо на цю ж товаруху, нам всю форму дали, і вони говорять цей, типу, ви де, на яких позиціях граєте? Цей каже, я опорник, типу. Я кажу, ну я так там нападаючий десь, ну кажу, біжу щось цей, ну, типу, завжди в нападенні. А, ну хорошо, тільки міняєтесь позиціями. Ти граєш опорника, а ти граєш нападаючого. Ну, а там чудак такий, я ти скажу, ще повище за мене, знаєш. Ну, отак вони говорять. А зачем? Ну, без поняття, отак говорять і все. І ми ж викатуємося цей, бліна,
Я в опорі цей. Ну, хоча я там, ну, нормально ми все, це ще длинний головой два задув. Я щось здаліка плюнув. Ну, там теж з командою не сильно ми грали. Ми щось там виграли, може, 5-1 чи 7-1. Ну, щось таке. Ну, той два забив, я щось там свій теж. Ну, нормально все, вроді би. Все, приходимо в роздівалочку. Це, виходить, цей тренер підходить, каже, ну, ребята, вроді би все неплохо, да, тут за вас договорились. Є один нюансик, знайдіть себе квартиру, де жити. Блядь, я стою, мені нахрен 17 років. Чи він, ну да, 17, я школу закінчив. Цей би пацан з Динамо, він каже, взагалі нахрен мені ця штука. Коротше, це, ну вже не я дзвонив, дзвонить цей пацан, піхає торбу цьому агенту чи кому хто там за нас договарювався. Плює, каже, поїхали нахрен отсюда. Та я думаю, блядь, я взагалі не розбираюсь, де я і що. Ну я не розумію, блядь. Луганський нахрен, блядь, що я тут ділаю? Ну, типу. Поняв? І ну така ситуація. Коротше, йдемо з ним, беремо білети, блядь, просто сідаємо на поїзд, а він уже ж постарше був. Той набрав півахи, чекушку взяв, блін. Топчимося вже на Київ в плацкарті, білети нормальних. Ну, та й денег тоді, мабуть, не було. А так я з'їздив, приїжджаю, і цей тренер. Все херня. Сталь Алчевська. Кажу, Николаевич, последний шанс. Сталя Алчевск. Только він бере нас 8 чоловік, вроді би, з Борисполя, оцих мого возраста. Коротше, поїхали ми ще в ту Алчевську сталь, щось там потир-пир-мир. Ой, нічого, коротше, нікуди не вийшло, походу, нас всунуть. І це. І просто, я щось уже з ним поссорився за цей всей двіжухи, перестав ходити на тренувки. І потім в один прекрасний момент. Ну, щось потім помирились, хожу, ну, якби вже школу закінчили, на що грати, непонятно. Їдемо на якийсь останній етап, чи він малих возив, малих, типу, менших, на якийсь етап України, і там була команда з Ямполя. Угу. І він, коротше, знаходить чудака, типу, президента. Все, знайшов президента, у нас буде мега-клуб. Коротше, ну, все ж, собрання, там, це, ніхто нікуди, у всіх контракти, все це. Як зараз пам'ятаю, збирає нас в Борисполі на Колосі, там за Колосом є, типу, хокей на траві, ну ми там футбол тренувалися, типу, як іскусственне. Зараз приїде. І пам'ятаю, коротше, приїжджає Lexus, ну на то время RX350, і 3 або 4 машини з мігалками, Шкоди, розрисовані, коротше, якісь значки Кобра. Ну коротше, залітає чудак на такому пафосі, все. Перша ліга України, футзал, всіх рвем. Беруть тренера Ажегова. Угу. Беруть цей, бляха-муха. Ну все, пацанов потягують, оцих стайкових, всім контракти. Я пам'ятаю тоді, ну, блядь, мені 17 лет. Коротше, ті, хто 89-го і старше, щось там $500,000 зарплата. Всі, хто 92-го года, типу, ну цей теж, ну там хороший був, ну, типу, год класний, реально, малі були сильні. У них щось там по $300-500, дивлячись все. Ми все, якісь контракти підписуємо, все, нахрен, збори. Ажегов тренер, все, збори там в Борисполі на Колосі, збори в цьому. Їдемо в Скадовськ нахрен, блядь. Там збори проходимо, все, готуємося до першої ліги, блядь. Все ж солідно, ці мігалки, везде з цими мігалками літаємо, Кобра називаємося. Бабок куча, щось навіть по одній зарплаті дали. Ну коротше, типу, все, космос, блядь, просто мега-клуб нахрен. І тут така була історія, їде замначальника цей Кобри, блін, і показує, fuck you, блядь, Яценюку. А той тоді був прем'єр-міністр України, ну була тоді історія така. А я з ними, з цими чудаками, якщо я не ошибаюсь, я в цю ніч в сауні бухав з цими, ну коротше, бо це ж там представляли мене, я вже тоді теж капітаном був в Кобрі, типу, і мене десь повезли, типу, як на представлення команди, десь вони там всі сиділи, ну я тоді так, якось в бані в Києві, ну коротше, там панти-фінти, потім це ж Кобра в Харкові була, потім женський Кобра, ну ця Кобра там, президент. Не, я його люблю, звісно, по-своєму, ну, нормальний чудак. Коротше, і тут щось же ближе до чемпіонату, ми заявляємося, тут раз Ажегов пропав, нема тренера. Що за херня, старші поуходили. В итоге, я так розумію, що, коротше, просто перестали платити. Кобра розпалась, бабок нема, перестають платити, ми в першій лігі заявлені. Що робити? Ну, типу, ми Бориспільські, то тренуємося, нам що? Ну, типу, пофіг. Починаємо, беруть вони Селізньових, папу і сина. Селізньові це ті, що Аптії, оце ж пацанов Аксьона, оце ж їхній тренер, що Уліс, наверное, команда, чи як тоді була. Да, коротше, якось беруть вони їх, знаходять. Перша гра, їде з нами, вроді би, Аптії,
Аксьон, Міша. Ну, коротше, скліпали з Уліса і з нас оцю ж кобру. Ми їдемо в Ровно, я як зараз помню. Чи не було пацану? От не буду брехати, але вони вроді би прийшли, ушли, напевно, чи бабки їм не платили. Ну, коротше, ми їдемо цією командою першу гру. А я пам'ятаю, я тоді якраз сломався, у мене такий ще галік був, блін, оступився. Там, де ми грали на цьому, ну це ж хокей на траві, там трава розійшлася, я якось оступився, ну, у мене такий галік, але похрен заморозив. Тоді ж не цей. Приїжджаємо в Ровно і нам 11. На! Два. Ай, два я їм забув. Ну, коротше, 11 нам, хлоп. А перед цим забув розказати, ми коли в Борисполі грали першу лігу, ми попали на Кардинал Львовський на Кубок України. І ми Борисполем приїжджали з Кардиналом грати во Львов на Кубок. Ми їм там проіграли, щось 5-2 чи 5-3, я їм 3 задув. Ну, типу, я вже подвожу, як я попав в футзал. І ми починаємо грати оце ж коброй, коротше. Ну, в ітогі почало нас 12, закінчило ми отак їздили. Ми їздили на чемпіонат України, нас було обично 2 воротаря і 3-4 чоловіка. Якщо нас 3, то один воротар в полі. І ми оце без замін, блядь. Куди? Ми куди не їздили? Зато з мігалками. Нас, блядь, 5, зато ми з мігалками, нахрен. І отак ми отігруємо першу лігу цю, всю. Понятно, у нас, мабуть, одна нічия була в інфізі, ми грали з тим Уніспорт, чи як команда була. Ну тоді Директоренко був. А виходить, це в Щасливом я і грав. Два футзаліста вийшло. Тоді Ігор Горло, ми в місті в Щасливому інтернаті були однокласники. Він теж поіграв за Уліс, тоді грав в інфізі, вчився. І Серий Романовський, ну теж це ж нас. Серий потім одразу якось взагалі футзал нирнув, ну це його стихія була. А я що то ще тикався, ушов з цим. Коротше, отігруємо цю першу лігу. У нас одне очко за весь чемпіонат. І я щось набив тоді, мабуть, за ту першу лігу, ну по тридцятку. Коротше, ми всім крутились, але я 2-3 своїх забивав стабільно. Я ще пам'ятаю, така гарбушка була. Ми граємо останній чи передпоследній тур з Ровно. Це було 9 березня. А мені, коротше, 8 березня на дискотекі в Борисполі трохи помітили лицо. І це ж уже пацани, ну зараз, що вровнеш. А тоді що? Ми, каже, приїжджаємо. І каже, це, ми сидимо в роздівалці, ну вже ж там установка, каже, тут стук двері. Коротше, заходить пацан з таким бланженщиком. І каже, пацани, якого з цвіта форма? Кажуть, красна. А каже, а ти такий, і у нас красна, ну у нас одна. Типа, блядь, що хочете. І каже, спочатку заходить, це вже Міша, навіть віце-президент, Кондратюк, пам'ятаю, ну що я заходив з таким, блін, а мені там зацепилися на дискоче, блін. Правда, навіть не 8, а 7, коротше. Ну, то таке, то дійство було, молодість там, блін, хто то польки в Борисполі тільки ділали, що морди друг другу були. Коротше, і так ми з ними і граємо, все, що це закінчується перша ліга. А, вже ця кобра там, ну я щось каталася, але бабок не платять. Я устроївся спочатку на роботу, отут, коротше, офісний центр десь за Ленінградським кольцом, коротше, щось попробував, продавав канцелярію. Ну це ще і грав, там уїжджали, приїжджали, щось там у нас роботи. Ну, походу, не моє оце з людьми общатися, коротше, бо там начальниця вічно піднімала, ну, обща зв'язь була. Піднімала, слухала, як я общаюсь з клієнтами, їй щось не зайшло, я місяць проработав, досвідос. Коротше, то ми каталися, щось потім ми щось перестали грати в футзал, це кобра вирішила грати по аматорам великий, щось ми почали на великий кататися, кудись то туди, везде мішок получаємо, ну, коротше, цирки, дикі люди. Сміялися, цей. І все, і літом потім якось дзвонить мені, мабуть, перший раз, оце я сезон в першій лізі отігрався, вроді би мені Вєтл Денюшкін дзвонив. Дзвонить мені, представляється, ну я в душі не знав, хто це, бо я так особо ж кажу, там варився в Борисполі, я і київський, ну оце пацанов знав, що вони з нами, там з Уліса, з цього. Каже, не хочеш, типу, в Ровно в команду, ой, во Львов, в Кардинал команду, типу, в місті поїдемо, каже, я воротар, там це, та кажу, да я, типу, якби не проти, щось це, і пропав він, ну щось, ні дзвонка, ні кала, а потім щось літо починається, мама каже, а мама працює в строїтельній фірмі в Борисполі, мама каже, ну що ти, типу, ну, кажу, знайди мені якусь роботу, типу, на це. І вона знайшла мені роботу, там на Троєщині дома строїли наша бориспільська фірма. Вона взяла мене, ну я і робота в цим разноробочим, коротше. Тобто бетон помішати там щось цей місяць. Я, коротше, я пам'ятаю, як зараз 24 етажа строїли, чи 36. І, коротше, виключили світ, а вони щось там покривали потолок, коротше. Лебедка не працює цей. Не треба було, типу, оце пісок і щебінь носити нахрен на... Це ж 20 відра, блін. В одній щебінь, в одній пісок. Я пам'ятаю десь, ну етаж, мабуть, там 12-й, 16-й, дзвонок.
Я беру, алло, добрий день, це Роман Свищ, тренер команди «Кардинал», ви не хотіли до нас на просмотр приїхати? Кажу, да хотів би, короче, кинув ті відра, пішов вниз нах. Подзвонив мамці, кажу, я увольняюсь. Каже, чого? Каже, да їду во Львов, типа. І все, я увольняюсь, ну бо реально, якраз місяць десь я відробив, заплатили мені тоді там 50 гривень день щось платили, ну короче, бабки забрав, все нормально. І цей Рома Свищ пропадає, ну типа якось нема його, не дзвонять більше, знаєш. Ну я щось, навірно, подождав, ну біля місяця, тижня три, думаю, ну типа, наберу я сам, знаєш, ну теж ж, ніхто не цей. Набираю його, він, да, ми все пам'ятаємо, просто у нас відпустка, він десь уїхав чи в Бельгію, чи кудись на турнір. Ну, десь він був на турнірі, каже, я оце вернувся, тільки хотів, типу, тобі дзвонити, все, типу, приїжджай, поспілкуєшся з президентом, їдемо на збори, все це. Ну, отак я і приїхав на перегляд в «Кардинал», побув там на перегляді, і потім, ну, все, типу, лишаюся, домовився про умови, квартира. Ну, типу, сняли квартиру, я з Андрюхою Пунько жив, тоді теж був в «Кардиналі» з Пуней. Ще хоч фамілію правильно назвав. Ну, Пуня, коротше, з Пуня жив. Пунько. Да, що він зараз в Граматі. Угу. Наверно, в другому цей. Ми ще тоді разом жили. Ну, так, теж там познайомились цей. І отак поїхав перший раз з футзальної команди на збори. Друзі, хочу вас пригласити к себе в Instagram. Підписуйтесь. Там ви будете першими узнавати, хто буде мой следующий гость. А також зможете приймати участь в розыгрыше призов от Сысоевщины и ее гостей. Для этого вам нужно будет просто угадывать результаты каких-то ближайших футбольных матчей. До встречи! Але щось там сильно теж сразу не заладилось, бо я тоді прийшов в команду, якраз Степа Струкушов, в них такий лідер був, його в енергію забрали. Получається, я там ще там Саня був один, типа два молодих, якось він там на мене розчитував, каже, на зборах все це. Ну, а видно, що, блін, я ж більше такий футбольний. А щоб учити мене, як, ну, і правильно грати в футзал, ну, типа, обща теорія була в команді, але, ну, я рахую тим людям, особливо, які з великого приходять, їм треба індивідуально дуже багато пояснювати, куди рухатися, що це. А в мене так, ну, типа, ну, обща теорія, от все, типа. І якось так я. Не пам'ятаю, скільки ми тоді, наверное, 17 турів за ворота під ноль. Ну, типа, все. Ну, горим. Потім Суми приїхали, він мене щось випустив. Я з переляку на гол. Потім щось, ну, як завжди, десь не туди побіг, сідай назад. Потім в другий раз він мене випустив в Дніпрі грати проти Будівела, випустив мене під соломку. Соломка мене 12 разів на замахи вбрав, я стер собі, блін, два бока. Він каже, йди назад, сідай. Ой, коротше, отак ми мучились, щось там. Я, ну, все тренувався, все вроді би нормально. Ну, не, ну, типа, ну, не грав, сидів. Жорстко, плотно, красиво, уверенно. Сидів. І потім ми не пам'ятаю, скільки турів скручуємося. Ну, наверное, там під 15. Тоді 16 команд було. Якщо, да, напевно, 16 команд був повноцінний чемпіонат. Типа, дві останні вилітали, дві залітали, ну, повністю був нормальний чемпіонат. І от десь проходить 16-17 турів, і, ну, ноль перемог. Рому Свища, типа, Ярославович убирає. І на той момент був Рома Корінь, тренер. Він був другим. Він до того був перший, взяли Рому, його ставили другим, і він вертається, типа, як перший. І він якось, ну, до мене, типу, а він мені навіть в той період, коли от був Свищ, він мені дуже багато що пояснював, типу, по футзалу. Хоча він так сам більше, ну, воротарь, по цьому, як ігрок був. Але багато що мені пояснював, він стає тренером. І я не пам'ятаю, що був за цей. Ми граємо якусь ігру. Коротше, ну, нас і так в команді, напевно, там було 10-12, то 12 людей небагато. Хтось ламається. І ми їдемо в шахту і грати на виїзд. Коротше, і виходить, ну, нема куди діватися, я по-любому граю. Ну, бо і так людей не вистачає. І оце вже з цього моменту, як ми зіграли цю ігру з Шахтером, ми 2-1 виігрували, в ітозі 3-2 програли, ну, я там забив гол і нормально отіграв цю ігру. І це десь лишалось 8-9 турів до кінця чемпіонату цього першого в вищій лізі. І тоді Воха Данилюк був, він щось лучший бомбардір в команді був, в нього було там 10 забитих. І я, коротше, за ці 8 ігор догнав його вроді би. Що, типу, ну, наче нормально забивати прям. Пішло мені.
І виходить, і наступний сезон уже, ну, типу, я думав, що мене взагалі уберуть, бо я сезон просидів. Але наоборот, оці, коли прийшов Рома Корінь, спас мене цей час, що він дав мені время, все, що я почав іграти, почав забивати. І на наступний сезон уже нас в ТВД хотів Ковальчик забрати з Юрою Коготом. Ну, і Валявка підняв умови. Я з Юрою тоді так дуже гарно спілкувалися, ми плюс-мінус одного возрасту, Юра там на рік старше. І все, я вже лишився в Кардіналі. Ну, вже пройшли з Ромою ці всі збори, цей, і почався наступний сезон. Я не пам'ятаю, я, мабуть, зіграв 2-3 тури, ми, мабуть, зіграли. Я в кожному, в першому 2 забив, ну ми проіграли, там ще забив цей, і от буквально на ну, туру в 5 ми зіграли в цьому, і мене Лісінчук визиває в зборну. Типа, навіть не в молодіжку, а одразу в національну. І ми поїхали грати в Румунію Товаруху. Я там одразу в першій же ігрі забив, один отдав. Потім, коротше, ну і так, виходить, я сніс з національної, ну потім мене вже національну не викликали. Ну, поки що, а виходить, наче виграти в U19. Ну, типу, тоді була молодіжна збірна просто, типу, до 21 року. Я ще рік успів там поіграти щось трошки. Ну і так уже, і так, грубо говоря, стартнула моя кар'єра в футзалі. Така весела вона була, з великим якби. Получилось, але тоді вже вибирав з того, що було. Так почав грати. Как эмоции, когда тебя в сборную позвали? Перший раз? Да. А мне кажется, это ни хрена не понимал. Вот вообще, ну, мне типа, вот. Я по-перше, я говорю, я помню, я перший раз приезжаю, ну, типа, я футзал, от то играли щось в першу лігу, но я думав, що це типа як непрофесіональний від спорту. Потім я колись бачив ігри Шахтера, їх колись показували по ТРК Україні. Ну, так, там, знаєш, телек клацаючи, мелькаючи. Я думав, ну що це, типа, от там, знаєш, як на райончик поіграти. Ну такого плану, що це такий від спорту. І перший раз я коли приїхав, ще от був це, коли тільки в Кардіал. Ми поїхали тоді в Харкові, був дуже, типа, великий турнір. Вони в юності проводили, тоді з'їжджали всі команди. Це, і от тоді я перший смак оцього футзала прочувствував. Ну, типа, що мені дуже понравилось. Це тоді Гончаренко зібрав заново тайм. Тоді, помню, він Павло, ну, Макс Павленко вернувся. Чіп, Лисенко, Іваняк, вроді. Ну він тоді воссоздав тайм, пацани поприїжджали, Ілля, вроді би, вони тоді. І тоді топ була енергія. І цей, і теж там і Кондрат був, і цей, і Ліхчан. Ну, коротше, тоді прям інший рівень був. Ну, типу, по фаміліям так точно, не знаю, як по рівню гру. І я пам'ятаю, я тоді на цьому турнірі перший раз побачив оцю зарубу, коротше, тайм, і грав проти енергії. І я пам'ятаю, тоді це, ну, вже потім мені пацани розказували, що типу, коли Гончаренко їх зібрав, перед цією грою, типу, він просто зайшов в роздівалку і сказав, типу, пацани, покажіть, що ви вмієте, типу, ну, для ігроків тайма. І вони вийшли. Ну, це м'ясо було сумасшедше, але ну, тоді тайм розкатав енергію. Я от прямо ж якось запомнив, ну, типу, мені дуже понравилася ця атмосфера, бо тоді на той матч, блін, всі команди зібралися. І тоді, ну, якось я так хоч чуть-чуть, ну, це на турнірі, а потім, коли почав опять в Кардіналі, я взагалі в абстракції був. Мені, бля, я літав десь, мені ото тренувачка в нас в 5 вечора було, з пацанами півка попить, поспати, фліна, деньги капнули, ну так, якось я до цього відносив. А тоді в зборну, ну я не розумів, мене визвали, і теж мені тоді так фартанули, мене визвали, нас було 12 чоловік, ми приїхали в Ренні під Одесу, типу, під границю з Румунією, і тоді був Зяма і Хурсов. І виходить, нас 12 чоловік, і в один момент, щось, я не пам'ятаю, що Сані Хурсову стало, ну, типу, чи хрінувато, чи що. І вони, коротше, з Замятіним уїжджають, ну, типу, вертаються в Яначку чи в Харків, не пам'ятаю, куди вони поїхали. Ну, типу, Зяма з ним на всякий случай поїхав. І виходить, нас опять 10 в зборні. Ну, типу, і мені по-любому грати. Я не пам'ятаю, хто в мене був в четверці, я пам'ятаю, що точно був цей Федя Пилипів, ну хто був взагалі, я так уже, Вова Кардаш був, бо я з ним жив, теж нормальний путешественник, друг мій хороший. Тоді він, кстати, взагалі мене в зборну. Ти не переживай, Мішань, та нема тут проти кого грати, та що ти, яка збірна, зараз вийдеш їх відвозити. Ну, Вовчик молодець, підтримував мене класно. Це я, да, я там дійсно на тренуваннях, ну там вже ж якийсь був тренувальний процес. Ну так, валив нормально, це длинні ноги, там мене ж ніхто не знає, особо не знає, що від мене ожидати. Помню, Рогатка плювався теж, він на цих замахах, я десь кусану, блін. Ну, коротше, було весело. І оце ж Хурсов з Ямою уїхали, і типу, по-любому я і граю. Так би, може, десь на замінку виходив, а так, виходить, знову дві четверки. І ми тоді першу виграли, оце я щось там, а другу в нічу зіграв. Ні, ну але в принципі, і типу, щоб такі емоції, я просто дуже сильно пам'ятаю, у нас тоді Віталік Танський був в команді.
От у нього було емоції, це капець. От я так через це запам'ятав, що я потім приїжджав, він такий радий був, що він дивився, він забив гол. І я пам'ятаю, що він розказує, каже, я не знаю, що я на радостях типу, тренеру Корню подзвонив, що ти гол забив. Ну от він так прям душевно знає. Ну він такий парень сам, ну взагалі дуже хороший. Він позитивний, він цей. Правда, трошки було в житті, що посварились. Ну це таке, зараз все нормально спілкуємося. Там трохи я не правий був, ну то теж молодість рахую. І цей. І от пам'ятаю, що він прям за мене радувався. А я теж так, ну. А тоді ще в зборну їздив Залойло Васильович. Uh-huh. А я в нього в інституті вчився, uh-huh. в інфізі. Ну, то в мене Васильович там нормально веселив, то чудак, блін. Я так люблю, ну, Васильовича взагалі люблю. Він на такому позитиві, блін. Це, і то він теж, він тоді в тренер, ну, там, Горбушки теж мене підтримував. То, в принципі, якби там, ну, я пам'ятаю, що тоді ми оце першу ігру отіграли. І Федя в Пилипів заходить, ну він так уже тоді ще в урагані був, він так сідає. Малой, а хто ти такий? Та я говорю, з кардинала, парень. Блядь, може тут це діс ігрою взяти тренеру показати, що ти нічого, блін. Ну, типу, такого плану, знаєш. Ну, хорошо в мене вийшло, ну, цей перший в'їзд в цю. Ну, а потім в зборну, молодежку там покаталися. Там уже я, виходить, якби закінчив, тоді почали. Перший раз ми кудись їздили, я пам'ятаю, вже Петя Шатурма був, Сірий був. Ну такі вже там пацани трошки, ну я якось вже постарше, вони ще такі років по 16, там, ну знаєш, воно там відчувається в тому возрасті сильно, коли тобі вже 20, там, грубо говоря, yeah. пацанам по 16, то воно, але ну теж нормально каталися, там, не, Кіря Ципун, ми тоді я якось теж літав в Лівію, тоді весь Луганськ літав, ми на турнір літали, то там уже з Ципуном, з Тмьоновим бо ближче познайомився, ну і виходить, полетіло. Летіло, типу, як молодежка в СЛТК, вся їхня команда, взяли тільки мене, Пітулю і Олега Бузька. Угу. Бузю взяли тоді, да. З нами літав в Лівію, да. То там уже так з пацанами. Ну, коли вже так в зборну почав літати, то ти вже якось з пацанами почав знайомитися. Там, ну, все-таки СЛТК там тоді вже всі були, і Івонка Макс був. Ну так, вже там некоторі позаканчували, некоторі ще варяться. Тоді пам'ятаю, що ми так здружилися, нас вивозили на ралі, то їхав я, Пітун. Ой, Пітуля, Кіря Ципун, Нект Мьонов. Ми в одній машині, типу, виїжджали, ну, поняв, по цим, по... Ну, нас теж задрачували там сухий закон, де пиво можна купити в цього воділи. А він на своєму гугельме, гугельме. Та ти нам скажи, де пиво. Жара, блін, 40, сухий закон. Ну, щось ми знайшли, кстати, самогонку якусь варять там десь неподалік. Ну, так туди і не дійшли, блін. Я так по чуть-чуть влився вже в цей від спорту. Потім півроку в кардиналі теж Юзик прийшов, тренер з Дніпра. Потім це ще рік доіграли, це зборна, не зборна. І потім ми почали вже, ну, типу, почався проєкт переїзду в Рівне, типу, зі Львова. Бо я так пам'ятаю, тоді Ярославович каже, ну, типу, тоді ТВД, Енергія, Тайм і Кардинал. Ну, по факту, каже, будь четвертим у Львові чи одним в Рівному, типу, більш цікавіше, плюс якби інфраструктура, все є. І тоді ми почали вже переїжджати в Кардинал, переїхав у Рівне. Ну тоді вже теж у нас взагалі топ-командочка зібралася, там зовсім все помінялося. Ми ще навіть з такими, тоді з такими сильними командами ми умудрилися перше коло на першому місці, напевно, закінчити. Потім, звісно, ближче до плей-оффа, то нас вже трохи тріпали нам душу, але... Так, по чуть-чуть. Хочу предложить вам становиться донатерами моего канала «Сысоевщина». Мой канал я создаю все время своими силами, и мне нужна ваша поддержка для дальнейшего успешного его развития. Донатя вы выбираете себе автоматически так называемую позицию в команде «Сысоевщина». Вы будете получать свои привилегии для каждой позиции. Быть в тайном чате, где будете первыми узнавать новости канала. Узнавать будущих гостей. Сможете им инкогнито передавать ваши вопросы для рубрики, участвовать в голосовании в выборе гостя, а также сами решать, кто будет следующим гостем. Жду вас всех в команде «Сысоевщина».Сколько лет ты пробыл там первый заход свой? Ровно? Да. Ну, получается, два во Львове. И вот я не помню, перший рік в Рівному, коли ми були, я напевно... От я не помню, чи я в перший рік пішов сразу після переїзду, чи в наступний.
Наверное, перший я ще відіграв. Перший я відіграв, виходить, три. Перший сезон відіграли, ми тоді єднаці вилетіли за четверку в плей-оффі. І, типу, і тоді ще грали п'яте-восьме місце, ми п'яті стали, точно я відіграв. І наступний рік, виходить, півроку я пробув, 3,5. Півроку я пробув, ми поїхали в Азербайджан, я опять за збірну полетів, і Замятін на балконі підійшов, каже, ми хочемо тебе в єначку, типу. Кажу, ну хочете дохотіти? Ну, типу, я теж не знаю, треба, ну, кажу, розмовляти. А перед цим був епізод теж такий, я так сміявся. Ну як сміявся, це зараз вже ми сміємося з цієї ситуації. Це вже, мабуть, третій рік. Дзвонить Ярославич, ми тільки сезон починаємо. Типа збори пройшли, це виходить перший рік в Рівному і другий рік, ну це міжсезоння, ми пройшли збори. Я, мабуть, в енергію на перегляд поїхав. Але щось, енергія мене пам'ятаю, бо я був точно в енергії, але щось я, на першій же тренувальні щось у мене там з ахілом, я вернувся, ну коротше, з енергії не вийшло. Ми починаємо збори і дзвонить Ярославич, каже, типу, Міш, там дзвонить Кедик, президент Тайма, каже, у них там же ж Ліга Чемпіонів, каже, у них щось, типу, багато сломаних, коротше, не хочеш, типу, під Лігу Чемпіонів в оренду в Тайм пойти? Там, думаю, 22 года чи 21. В принципі, говорю, не проти. Ну, якби, кажу тільки, ну, що там, мене вже фінансова сторона теж цікавила. Кажу, що там по бабкам. Тому що, ну, на той час в кардиналі по умовам було непогано. Я забивав, мені стабільно кожен рік піднімали зарплату. І тоді, ну, я не пам'ятаю, це курс по 8, мабуть, був. Ну, у мене вже, мабуть, 900 по 1000 доларів була зарплата. Тобто на той час це дуже прилічно було. І він, типа, да, ну да, все, типа. І коротше, наступний день. Оце ж я з Ярославичем поговорив, все, типа, каже, дзвони, все, ми домовились, типа, маєш цей, маєш скоро їхати в Тайм. Ну, окей, окей. На следующий день виходжу з тренувальні, незнайомий номер. Я раз. І як там? Гончаренко. Я такий-то, такий-то, ми ж тебе хотімо. І оце, поняв. 50 минут, блядь. Я в придбанніки отак, громку связь. І щоб ти поняв, ну коротше, чуш, не чуш, я якісь питання задаю. Я йому, мене інтересувало одне, чи я буду грати. Ну якби по факту. Фінансова сторона і чи я буду грати. Ну фінансова сторона, грубо говоря, там у мене 7-8 зарплата, там дають 9-10. Ну типа на 2000, ну не сильно, знаєш. І тут же ж починається оце, я не пам'ятаю ці всі предісторії. І тут, ну що мені найбільше понравилось, я ж йому об'ясняю. А він, ну смотри, Міша, ну пойми, ну ти медведь, у мене улей заснув. Мені нужен Мішка, який на шарики взлетит, ручку туди засунет, улей розшевелит, блядь. У мене, блядь, пчоли спять, нахуй. Я думаю, та ну вас... Нахрен мені, які улі, які пчоли, блядь, мені 22 года чи 21, куди який шарик, куди летіть, блядь, я в кардиналі, у мене все ровно, блін, все, от, бабки є, блін, дискотечка, гуляєш, все, парк, отдых, куча знайомих, блін, молодий пацан, в команді все хорошо, який, ну ти пойми, іграть може, ні, ну мені нужен этот Мішка, который мої улі розшевелит. Короче, я вислухав, хорошо, хорошо. Ну, минут 50 до часу точно ми розговорювали. Бля, я вже не можу, я вже і так. І так. А то ж, ну, це ж не діалог, тупо монолог, бля. Ложу ж цей, ложу трубку, думаю, ні, дзвоню Ярославичу, що. Бля, я так подумав, говорю, ну, наверное, я лучше кардиналу все-таки поможу, кажу, сезон інтересний должен бути цей. Да, ні, ну, якщо ти не хочеш, може, тебе не заставляємо. Ні, говорю, я щось передумав. І тут проходить время, ну я ж ухожу, вже ну, зараз чуть-чуть забіжу наперед. Перейшов в Іначку, блядь, я кажу, ну Скорик тоді був в команді, в Таймі, чи не був уже, чи він в Іначці, бо ми общались. І каже, блядь, приходить Гончар, у нас завтра буде, блядь, Валянюк в команді. Ну там через неділю, типу, все, взяли паренька, молодой, поможе, агресивний, все, дані є. Ну, пацани ж, да. На следующий день приходить, Валенюк отказался. Блядь, пацани, ну, типа, знаешь, между собой, нихуя себе. В смысле, yeah. Лиги чемпионов, блядь. Ну, никто ж не знает цей херни, блядь. Улі, пчоли, блядь, свиноматки, що він там только не розказує. І Скорик думаю, ну, пацани, все, ніхрена себе, блядь, на понтах паренек, знаєш, блядь, в 22 года от лиги отказаться. Ну, то я думаю, блядь, нахрен мені така лига, блядь, а що мені оце... На шариках літати, блядь. Короче, і от це, виходить, 3,5 года. Я, мабуть, пішов, і мене викупили в Єначку. Викупили в Єначку, і, взагалі, блін, ну, Єначка такий період, блін, для мене, це, як я говорю, дуже, дуже рано я почувствував деньги.
знаєш, 20 за мене, ну, типу, заплатили. Ну, там теж є своя предістория, ладно, то таке. 20 за мене заплатили, 15 мені підйомних, ну, а мені, блядь, 22 года. І плюс зарплата тоді полторушка зелені. І премії в Яначки по 500, ну, коротше. І ми з Жекою на ком перейшли, і коротше, я трошки... По-перше, що город такий, знаєш, ну, типу, блядь, там нехрен делать. І велика ошибка була, що я вроді би перейшов, сразу все нормально, на ейфорії, перша гра з Ураганом, ми їх накриваємо, я забиваю, один віддаю, все вроді би класно. Олег Петрович Солодовник. Вроді би все нормально, а потім якось, ну, типу, постепенно, ну, щось, ну, типу, ну, некомфортно я себе там чувствував. По-перше, там всі такі вже футболісти були, ну, состоявшися, плюс там же ж команда така, вона інтересна, команда трьох людей була, блін. Віталька Нестерук, Курсов і Зяма, у них там своє кіно якесь. Ну, хоча колектив шикарний був. Ну, типу, в плані от колективу все дуже класно було. Може, навіть якби був би не, ну, не Солодовник, а другий. І потім якось у цих півгода я вроді би щось там і граю, і забиваю. Ну, у нас якийсь такий період неудачний, ми там тім могли проіграти, в тих виграти. Ну, таке. Ну, коротше, сезон ми закінчуємо гамняцо в Яначки. І, виходить, следующий сезон і приходять бразильці. Ну, типа, він бере бразильців і мені, а я не расист. Ну, типа, ну я в то время, типа, вообще цього не признавав. Ну, типа, я не мог понять, що, блядь, чудак, який приїжджає хер знає откуда із-за бугра, зарабатував деньги, які мог би українець заробляти, знаєш? Ну, типа, да. Наш пацан. Я цього вообще, типа, і я з цими бразиками, ну, вообще в мене нахрен не сложилось. Короче, і отак Яначка швидко пройшла. А, і от ще який був епізод, що теж я дуже сильно, видно, неправильно зробив, ну це вже воно з досвідом приходить. Я, коли переїхав в Яначку, почав жити, я з Льохою Сагадаченко, з Булочкою, почав жорстко ходити в тренажерку. І я прям так почав ходити в тренажерку, що я там, грубо говоря, зараз важу 88, там 87, а й там я вже важив 94-95. Я собі таку раму розкачав, що, блядь, мені треба було в реслінг іти, а не в футзал грати. І це дуже сильно тоді, я пам'ятаю, просто от нехрен делать. Два варіанти, або качайся, або бухай. Там було два тижні так, два тижні так. Ну, типа, але раму сильно розкачав. І я реально потеряв повністю координацію, скорість. Ну, це, типа, не, мені здається, бо я в основному, ну, ноги теж, але, ну, типа, дуже велику мишечну масу набрав. І воно, коротше, і отак, я ж кажу, ну, давлення, блядь. Я пам'ятаю, нас опять Ривкін прийняв зборну, зі Скоріком поїхав. Це взагалі, там такі гарбушки були. Ну, це вже пішло привзяти отношення тренеров, поняв, щось їм вічно не нравиться, людей багато, ну, там, теж мені це Петрович, да що тобі, ти должен волк, блядь, там, в Нестаї, ну, щось там оці історії, я їх взагалі не розумів. Я, блядь, на зборах поїхали, ну, з Петрою Солодовником на збори, блядь, в наушниках бігати не можна, кроси ці по два часа, якого хрена, ну, поняв, ну, такі якісь, я цього не розумів, я більше такий простий пацан, знаєш, ото з Борисполя мені, ото, блін, то так, треба якось, а то якісь понти постійно, ці розговорчики, ти щось, не хочеш машину купити, та кажу, я вже купив, да. Буває, думаю, ну це така херня, поняв, ну я цього не розумів, це такі якісь отношення, ти вічно в чомусь винуватий. Ми поїхали в зборну со Скоріком, це в Яначки були, ми приїжджаємо со зборної, гра з Луганськом во Львові, ну Ривкін якраз прийняв зборну і созвав там два состава нас, дивилися всіх, типу, ну всіх претендентів, ми вдвоєм з Яначки поїхали. Це приїжджаємо, і гра в Луганськ, коротше, Скорік грає, я не, ну, всю ігру не граю, щось Яначка крутиться, вихідний, на наступний день збирає. Валянюк Сільченко, вийти з ряду. І як нахуй, блядь, що за підвози? Ти Зяма стоїть, каже, Петрович, так Валянюк вчора не грав. В смислі? Ну, ви його не випустили. А, Міша, стань в строй, блядь. Ну, поняв, ну, типу, тут винуватий, ні в чому не винуватий. Ну, знаєш, типу, вічно винуватий. І я ото, блін, я чесно скажу, коли сказали Сіначки, що мене опять виставляють на трансферний ринок, типу, це, виходить, ми... Уже в верхню пульку не попали, мали грати нижню пульку. Нам об'явили, що типа там Сільченко, Валянюк і Юнако вроді би типа на трансфери. Ну там по остальним непонятно. І коротше, а на мінімальні условия. Я кажу, можна я домой нахрен вообще поїду? Ну навіть цю пульку доігрувати не буду. Ну не хочу, я вже все. У мене морально, типа, я плюс, ну, типу, не можу я. І я все, я з такою радістю фінтив, от за день, за два часа машину просто забив уже, блядь, сів і на Борисполь погнав, блядь.
І виїжджаю з Яначки їхати на Борисполь, і дзвонить мені москвич. Ігор Євгенійович Москвичов. Каже, я знаю, там типу, сказали, що ти з Яначки уходиш, типу, у нас тут буде новий проєкт, типу, Сапфір. Типа, не хочеш прийняти участь, типа, ми будемо нову команду. Я кажу, ну там за мене, типа, бабки просять, ну, типа, якщо розберетесь, то, пожалуйста. І все, поїхав в відпуск. Щось опять зі Станіславовичем зазвонився. Ну, до Станіславовича взагалі ніяких претензій нема, крутий чувак. Все це. І він каже, Міш, ну диви, каже. Ну я кажу, пойміть, кажу, якщо за мене ніхто двадцятку, типа, ну, не заплатить. Ну, якби в мене сезон був не сильно удачний. Ну, понятно, я то там то сидів, то не сидів, то грав. Я за той сезон три гола забув, мабуть. Ну, це в мене таких було, мабуть, пару сезонів. Один оце і останній в предексіні, і то я там більше забув. Тож особо не грав. І цей говорю, ну, а він каже, ти не переживай, якщо ніхто не заплатить, каже, я тебе, типа, ну, просто відпущу. Каже, ну, поки ж я довжен, каже, ну, я ж за тебе платив, типа, ну, і це. І тут з'являється ще одна супер-мега-команда «Сапфір Донецьк». Слава Україні! Усім шанувальникам футзалу рекомендую підписуватись на канал «Сисоївщина». На цьому каналі виходить дуже багато цікавого футзального контенту. Діма в майбутньому обіцяє також дуже багато випусків цікавих. Від нас потрібно тільки лайк і підписка. Всім добра і миру. Ну, сразу було красиво. Чудаки поїхали за двадцятку, за мене закинули. Взагалі, на город грає команда моя. Вроді би Євгенійович, все, опять перша ліга, ой, вища ліга, все, збираємо команду, нас впустять. Ми банду сильно підсобирали, хорошу по людям. Взагалі Жека Юнак прийшов там. І, ну, коротше, Фунтик, там, Ворона, оцей Ворона був. Потім, ну, коротше, хороший у нас Гума, ну, класний колектив. Ми почали виступати на турнірах предсезонних. І Яначку накривали, і зі всіма. Ну, коротше, дуже. І я тоді в такій топ-формі, і моноліти приїжджали, ну, били нормально. І опять оце. Перша, не перша ліга. Коротше, сразу прем'єр-ліга. Вроді би за мене бабок наобіщали зарплату бешену, в ітогі ніхрена не платять. Щось там проблеми, колапс. Уже екстраліга грати почала, ми ще ніде не граємо. І вони мені, а, і ці два двадцятку, ми тебе в Росію, типа, і типа Євгенійович пообщається з Поповим, вроді би, чи з ким, з Воротником, чи в Шовшахті, будемо десь в Росії. Ну, коротше, ми тебе в Росію. Я говорю, я не поїду, типа, нікуди. Ну, думаю, що ви мені тут лапшуєте? Яка Росія? А, типа, грай годик в кардиналі. Отак було. Типа, ну, бо я кажу, я буду грати тільки в екстралігі. Кажу, я перші ліги, города. Ну, кажу, я ще не готовий. Я молодий пацан, ну, мені 23 роки. Я хочу грати на самому високому рівні. Він каже, давай так, типа, ми тебе відпускаємо в кардинал. Ну, типа, як права на тебе лишаються у нас, типа. А що значить відпускати? Було предложення? Ні, ну з кардинала? Да. Ну, цей, ну в мене завжди тут предложили. Ну, типа, я так. По житті. Да, типа, ну, грубо говоря, так було. Ні, ну виходить, тоді подобний був тренер. Я з Сєрим, ну, я з Сєрим ще з кардинала, як уходив в Яначку, він мені каже, іди, Міша, поки є можливість, заробляй гроші, там каже, ми розберемося, тири-пири. Ну. І виходить, ну все, вони вже точно не грають екстралігу. Я дзвоню Сєрому, кажу, заберете мене, а там остається теж щось. Ну, тиждень до кінця трансферу. Екстраліга вже стартанула. Чи вони вже, ну, щось вроді би чи стартанули. Ну, коротше, да, і все. Вони кажуть, давай так, ти типу уїжджаєш в Янач, ой, це іде, уїжджаєш в кардинал. Ну, права, ну, у нас, ми ж те викупили там на 2 роки, вроді. Та кажу, ну, без проблем, типу, то дайте мене в екстралізі. Типа, зіграти. Ну, щоб я грав в екстралізі, і все, я возвращаюсь в кардинал, типу. Ділають нормальні умови, опять же, все це, подубав, ну, все, типу, вертаюсь опять в кардинал. Получається, цей Сапфір, щось вони першу лігу навіть не стартанули, там пацани ще сиділи, потім оттуда пішли, там, Юнак, Гума, Фунтик, в Білорусію, ну, типу, у них предложення, вони спетляли. Ну, коротше, команда розвалилась, щось вони там шпортались, город, не город, я там уже сильно не слідив. Євгенійович теж там був при команді, все це. І я оце вернувся в кардинал. Починали грати з кардиналом. Ну, це ж кардинал, все вроді би нормально, і граємо. Прем, але, мабуть, в той момент там трошки фінансово. Коротше, щось у Ярославича чи з бізнесом, чи що. Ну, тоді от якраз це цей період був, що були великі проблеми з фінансами. І то такий був сезон, ми вроді би граємо все нормально, ну, платять, ну так, до Нового року ще платили,
нормально. Более-менее щось там виплачували, якийсь такий період був, ну, фінансові труднощі. Ну, все виплачують, у нас там тоді теж більш-менш хороший состав був, навіть дуже нічого. Жека Ланко тоді вже прийшов з Моноліта, ну там Денішкін, Маринюк, ну нормальне по составу у нас було непогано. Ми все ж'єм, як завжди десь четверті-п'яті. А, і виходить, це, мабуть, був десь якраз 13-14 рік. І виходить, в 13-му році, в грудні, у мене тато, типа, ну як він... був в партії «Свобода», коротше, і 15 грудня він на Майдані помер. Ну, коротше, він, ну, спочатку його побили Біркута, вони там якийсь Богдан почала війни перевертали. Побили Біркута жорстко, він пару днів відлежався і поїхав на Майдан. Ну, хоча йому казали більше лежати, все одно поїхав, от якраз ці всі протести були. І цей, ну, коротше, стало серце і помер. Перший, хто такий помер, ну, не від цього, а потім то вже почався вже вбивати людей, почали на Майдані. Ну, менше з тим, що я це розказую, і от проходить десь півроку, що це тато помер, і ближче вже до літа, ну, я в кардиналі, дзвонять мені ці президенти Сапфіра. Кажуть, ну, так якби, типа, цей, ну, кінець сезону майже закінчується, ми ж тебе відпустили, типа, ми вже договорились, щоб ти їхав в Росію. Якщо ти не хочеш. Ну, от я ж їм кажу, ти, ну, кажу, я не поїду. Я кажу, 14-й, ну, вже все, вже війна почалась. Кажу, я туди, до цих придурків, ну, вибачаюсь, до Кацапі це кончено, я туди не поїду. Кажу, у мене тато помер за цю фігню. Я туди, ну, не ногою. І вони ото, коротше, почали сваритися. Ми ж за тебе бабки, не бабки. Кажу, да мені яка різниця, бабки, не бабки. Кажу, ви теж мені бабки винні. Ви, кажу, я пробув вас, блін, 4 чи 5 місяців, ви мені раз заплатили. Кажу, там, по суті, різниця невелика. Кажу, у вас навіть, ну, нічого, кажу, я в Росії точно. Кажу, знайдете мені в Європі, в цьому, як агенти, нема питань. Ну, в Росію я категорично, типу, не хочу. Ну, в більшій мірі, за, ну, чесно, і за тата, типу. Якби, може, не ця ситуація, я б поїхав би, ну, якби не війна, якби люди себе нормально вели, то я б, може, і... Бо я тоді знаю, що Євгенійович, вроді би, ну, як мінімум на перегляд, в один чи дві команди, вроді би, він тоді домовився. Отак ми доживаємо цей сезон в кардиналі. Получається, оце ж вони дзвонили, щоб я їхав в Росію, я відмовився. І тут оці фінансові труднощі, ми виходимо до плей-оффа. Ну, якби хороші у нас всі перспективи були пройти далі. Це, напевно, десь початок квітня місяця був. Ми попадаємо на енергію. І тоді така ситуація в команді була, що... Коротше, був Денюшкін Вєтал і Маринюк Маріан. Вони сказали, якщо нам до плей-оффа бабки не віддають, типа, ми не граємо плей-офф, а плей-офф ми грали з енергією. Я не пам'ятаю, з одної чи з двох ігор, навіть з двох. Ми, типа, не будемо грати. А як, ну, всім об'яснили ситуацію, кажуть, пацани, реально зараз фінансові проблеми, от у нас є там 20 тисяч гривень на тиждень чи на місяць. Ну, не пам'ятаю, вроді би на тиждень. І ми ці 20 тисяч гривень можемо розподіляти на всю команду. Ну, це так, як мені розповідали, я не буду уточняти. А, ну, Денюшкін з Мар'яном це ж теж чули. І вони кажуть, тось у вас бабки є, а ви нам не хочете віддати? Він каже, не та ситуація. Я можу вам або віддати всі гроші, що в нас є, закрити вам борги, або ці гроші ділити на команду. Угу. Ну, не буду точно, як воно точно було там зі сторони Вєтала і Мар'яна. Ну, так, як я зрозумів, що така була ситуація. Ну, і вони, коротше, ми граємо з енергією. Вони не грають, ушли з команди, і ми там сразу вилітаємо, ну, типу, в Львові крутимося, приїжджаємо сюди, ровно граємо матч-відповідь, доходить до пенальті, до серії, коротше, названня Гурко стояв на воротах. Ну, це теж така гарвушка, ну, ладно, розкажу. Коротше, це, б'ють пенальті, хтось б'є, хтось не б'є, а в мене якась ще травма була, ну, до мене черга не дійшла. Коротше, йде, навірно, йде перше бить енергія. І б'є, коротше, Стефанки, вроді би. Ну, молодий пацан, це син цього Стефанківа, він тоді в енергії грав. І, коротше, Серий подуба, убирає Ваню і стає на ворота. Типа, рішив, що він пенальті отримає, знаєш. Ну, а малий, він теж на мандрикі. Ну, реально, стояв би Ваня, мені кажеться, він відбив би. Коротше, той пробиває гамно, той десь падає, ловить гамно. Коротше, ми ж вилітаємо. Ну, все, сезон закінчений, тоді вже там, а тоді, напевно, ну, мало команд, 8 приймали участь, ну, щось вже мало, війна почалась, дуже мало команд було.
Ми ж, виходить, далі, типу, як не проходимо. І що, що кажу, смішна ситуація була, Серий став на цей. І Ваня Гурко заходить ну, цей, в роздівалку, ж Серий стоїть чи сидить. Серий, що за херня? Ну, типу, якийсь там Олександрович, що за херня? Чого ви мене, блядь, поміняли? Да я передернуть хотів. Саныч, да в туалеті треба передергувати, блядь. Знаєш, типу, що ти передернуть хотів? Ну, той плювався, бідний, да. Короче. Капець. І оце якось, короче, оце ми щось там вилітаємо, ну і все, типа. І роз'їжджаємося в відпуск. І Ярославич каже, що все, команди не буде. Ну, типу, бабок нема, квітень місяць, команди, все, типа, кардинал. Закривається лавочка. Ну так, да, там трошки согласен, там, ну, може, вся Україна знає, якісь там часть долгів у людей насобирали за цей рік, ну, що фінансові труднощі були. Не без цього, але, типу, ну, їхати додому, доїхати додому. Все, уїжджаю додому. Щось я вдома, бабок нічого нема. Там запаси щось єначки було, це за цей рік якраз і ушли на життя. Щось таке. В Києві я нікого не знаю щось тоді. Ну, якось я так ні з ким не спілкувався. Наверное, нічого я такого не делав особо, просто сидів вдома. І тут, а, це квітень був, точно. І тут 23 квітня в мене день народження, десь числа 20-го дзвонить Москвичов, ну, Євгенійович знов дзвонить. Каже, Міша, я тут в Херсоні, типа, ну, команда після першої ліги, типа, хоче в екстралігу виходити, типа, ми зараз людей збираємо, не хоч, типа, буде турнір в Кривому Розі, там якийсь був турнір, це ж якраз поки пульку доігрували, ну, ті, хто пройшли далі, зробили турнір, виходить, такий, просто, там тоді ще приват-команда була. Я кажу, да, тільки єдина проблема, кажу, моє 23-го, він каже, 23-го це субота, приїжджай, типа, кажу, моє день народження, я не приїду. Ну, приїжджай в неділю, знаєш, типа. Ну, кажу, блін, ну, ладно. Типа, щось таке. Ну, якось іменно, що пам'ятаю, на день народження попало. І, коротше, я приїхав не в перший день, пацани вже там приїхав, тоді пам'ятаю, Слава Чуднов грав, Ілля Макаєв приїхав, теж був, типа, як дивилися, я приїхав, ще хтось там, ну, там, ці пацани були, що місні, ну, це нас там небагато людей зразу було. І ми приїхали, отіграли той турнір, саме головне нам було хлопнути цей приват, щоб президент поняв, що можна команди екстраліги обігрувати. Ми їх хлопнули, задачу виповнили, я не пам'ятаю, яке ми місце зайняли, може і виграли, може і ні, ну не пам'ятаю, не буду брехати. Ну і все, і роз'їхали, знаєш, посиділи з пацанами, тоді вже Дімон Бєрбінцев був капітан в цій команді в Херсонці. Ми з ним посиділи, що от там на перспективу, да, президент готов непогані гроші платити, ну так якось ля-ля-ля-ля, да і все. Роз'їхались на вокзалі, посиділи, я там на свій поїзд, пацани на свій, ми роз'їхались. І все, і проходить, напевно, десь оце ж, ну, там, ближче до літа, вже до початку сезону, я вже щось взагалі, якось морально, ну, не команди, ніхто, кстати, нічого не предлагав. Де тоді команд таких, щоб в екстралізі, прям, щоб ізобілля якихось, ну, багато команд не було, напевно, тоді мало було команд. І ближче вже до цього, все-таки набрав Євгенійович, каже, все, типу, давай в Херсон. Типу, тут нормальна команда збирається, типу, по людям, по всьому, по фінансуванню, все непогано. І ми, коротше, і Денюшкін поїхав тоді теж в Херсон, я поїхав в Херсон, Жека Ланко. Ну, коротше, от уже, і виходить, з цього моменту почалась історія з Херсона. А я до останнього, бо якраз літом вже почалось, що цей, коли подзвонив Херсон, я не сильно думав, бо все одно, вроді би, якось, вроді би і цей, і Валявка, вроді би, хоче команду встановити, а вроді би і не хоче. Ну, і, коротше, якось отакі був перепади, ну, що це, бо взагалі, що в розговор, що команди не буде. Тут таке, ну, коротше, ну, але щось мовчок-мовчок, і в ітозі все, і почалась історія вже з Херсона. Давай зробимо тайм-аут. Это тебе 7 вопросов на нефутбольные темы, больше о тебе. Давай начнем с такого. Черта характера в себе, который тебе нравится и не нравится? Ой, не нравится? Нема, наверное, такой. Блин, а что ж мне не нравится в себе, кстати, это тяжелый вопрос. Ну, нравится, наверное, вот, типа, честность моя. Я от реально люблю бути чесний со всіма. Хоча я розумію, що це іноді, ну, зовсім не в тему і невмісно, але от мені краще, хай буде чесно, да, відношення до людей, відношення до гравців, не знаю, відношення по життю, не по життю в команді. От мені чесно, це дуже важливо, я стараюсь бути реально чесним. А от то, що не подобається, може таке, що буває трошки вспильчивий. Ну таке от щось в мене, я типу, от, як, я там не сильно вірю в гороскопи, але я типу телец. Як кажуть, я можу довго терпіти, але якщо взорвуся, то
Так я раньше казав би, що я лінивий, ну якось може оце, ну я зараз трошки помінявся. Ну може оце вспильчивість таке. Можу накричати на тренувках, так, в житті, на жінку. От, типа, вспильчивість і грубость. От є якась в мені, типа, особливо в буту грубость трошки. Що три качества, які тобі не подобаються в людях? Три качества? Ну це, опять же, мабуть, ті, хто багато брешуть. Потім дуже сильно не люблю людей, які двохлічні. Третє, це, мабуть, коли жадні. Угу. Ну, чересчур. Є всьому приділ, але от жадність не оправдана. Це взагалі ужасно, мабуть. Твої страхи в житті, чого ти боїшся? Це така історія. Взагалі, ну, з психологічним цим столкнувся не так давно, мабуть, після 30, і страхів якось... До 30 взагалі нічого страшного не було. От взагалі. Страхи, мабуть, з'явились при народженні дочки. Найвеликий страх — це, ну, за її здоров'я. Ну і за здоров'я батьків, понятно, ну, мами, бабушки, от там осознаєш, що чим старше люди стоять, тим ближче все до. Ну, я думаю, розуміють. От таке. А таких страхів літати боюсь. Хоч і з Борисполя. Ну, не то, що боюсь, блін, не люблю до ужаса. Ну, це такий страх, я маю в виду, сім'я, дочка, здоров'я, мабуть. Це мені найголовніше, щоб здоров'я у людей було, щоб всі здорові були. В сім'ї, друзі, це, ну, важко, бо сталкувався багато з такими ситуаціями. А от такі, ну, от висоти літати, не люблю, блін, трезвим літати взагалі не розумію. А іноді летиш там на ігру. Ну, от там часто в Лігу чемпіонів літали. Ну, я то умудрявся, є секретики, як це. Можу розказати. Це один хороший доктор. Є такий цін, ну, до соточки ж більше сотки не можна приносити. Може, хтось, ну, з футзалістів багато хто п'є. Шотики такі нам перед іграми дають з цін. Вони якраз по 25-50 міліметрів, типу, як енергетики. Угу. То ніколи ці баночки не викидайте. 10 баночок чи 0,5, якщо по 50 міліграм. В самоліт заходиш, що це? Спортпитання по 50 мл. Понюхали, а що воно так пахне? Ну, состав там, спирт є. Ходиш з тими енергетиками по всьому аеропорту, блін, тільки закидуєш і все. Вам на шоколадочку десь ще знайти. Ну, це такий страх висоти і літати. А таких, щоб особо, ну, так, мабуть, не сильно більше нема. Ну, це висота і літати. Да. І то висоту не так, а от літати щось, ну, фу, аж трусить. Хоча під аеропортом прожив, блін, під зльотною полосою всю життя, блін. Ну, так. Я просто знаю, як вони там працюють. У мене багато друзів в аеропорту працюють. Я свою життя не хочу довіряти, блін. Там, ребята, є такі случаї, такі історії про ці самоліти, що... Лучше розкажи одну кую-то. Одну? Да. Я зараз розкажу дуже смішну. Ну, це не цей, ну, не давай, про сам самоліт. Друг, ну, не друг, знайомий. Я його знаю, він такий, не буду лічність розказувати. Коротше, устроїли ігрушчиком роботи. А він такий парень, ну, типа, внешність хороша, він боксер бувший і цей. Ну, і з юморком, знаєш. І каже, цей, вилітали, каже, рейс. А він же ж, ну, ці сумки довжен. Він такий, ну, блядь, розпіздячик, це ж ходить по цьому. Каже, і десь це, з перона виходили, в автобус сідала тілка красива, знаєш. Ну, він за той тілкою, раз, блядь. Вони ж в автобус, він так возле автобуса, вся херня, типу, блядь. І щось це, і хотів подойти на трап, вона швидко в самоліт заскочила. А він, блядь, каже, ну, я познайомитися хочу. Ну, щось таке було, я не пам'ятаю точно. І він же ж каже, а вона якраз сіла возле ілюмінатора. Він же ж обійшов, ну, що ви? І вона ж, типу, цей, сидить в окошко, дивиться. А він, знаєш, вона щось йому. А він... Каже, в тої очі, блядь, що за херня? Вона каже, дивиться. Що, типа, бля, взлетиш самоліт зарвати. Короче, паніка, істерика, блядь. Каже, кіпіша, блядь. А то я, ну, поняв. Хотів, щоб вона вернулася, блядь. Ні, ну це така, там, про аеропорт стільки історій, ти що, це, блін, в житті не дорозказуєш. Це куча горбушок, ну це така із них. А, ну, з таких, от у мене брат рідний, да, робота, встреча, посадки. Так у них половина самолітів на рейси виходили просто в неробочому состоянні. І, ну, там, грубо говоря, в них, ну, цей компанія авіа вже давно нема. От він розказував, що, каже, ми злітаємо, там, да, три є цих, три системи. Ну, типу, одна відключається, друга включається, друга відключається, третя. Оце, каже, може, із трьох одна працює, і вони летять. Ну, таких багато. Ну, ці, що посолідні всякі, понятно, там, Skyap,
Turkish, ну то в них там все солидно. А от є такі оце стрьомненькі авіакомпанії, то на них лучше, блін, не надо. Ми, кстати, теж колись летіли, я пам'ятаю, що локомотив опаздував. Це ми, наверное, з Азербайджану, це як я в Яначку, ми теж летіли. Ми, короче, ж прилітаємо в Борисполь. І, типа, у пацанов в 10 вечора, чи що, ну, типа, на Харків поїзд. Ми в Борисполь прилітаємо і нема цього, нема сумок. Ну, вже ждемо полчаса, час, типа, вони ж розчитали, що прилетим, нема сумок. Ці ж ходять кіпіш. Я кажу, ну чого, що, типа, узнать, де сумки? Ну, да. Ну, то кажу, зараз наберу. У мене, ну, друзі тоді працювали внизу, ну, видача багажа, оця херня, ну, приймали, ну, то ж там пол аеропорта з Борисполя, там багато кого знав. Ми там такі ці, блін, прокручували теж колись і з доками, ну, коротше. Ну, там треба було і допомагали, що хочеш, і білети, і міста. Ну, от раніше це було все нормально. Я дзвоню другу, типа, ну, він якраз працює. Кажу, ти на роботі, Коль? Він каже, да. Кажу, це, ну, ми прилетіли, говорю, чого багажа нема? Каже, так ви ж прилетіли, типа, сіли на аварійному цьому, на аварійному енерго, типа, поняв, збереження, каже, а коли аварійне, заклинюють люки. Каже, ми їх відкрити не можемо, ждемо, поки, типа, цей механіки пооткривають. Ну, щось таке було, поняв. Ну, от, пожалуйста, ми навіть не знали. Ми летіли, да, був там щось, світ, погас появився, ну, от, прилетіли на аварійних цих тоді. Я пам'ятаю, ну, успіли, кстати, ну, кажу, Коля, давай біжи, там щось допомагай. Було таке, да, бо багато історій про аеропорт було, особливо, коли оце літали. Я то зі своїми ногами, щоб я летів, це, якщо з Борисполя лечу, я тільки возле цього, возле виходу, як він. Евакуаційний, знаєш, де було на це, то зразу кумі дзвониш, кума, мені нормальний білет, пожалуйста. Кажу, з моїми ногами. Я в Донецьк колись летів, теж пам'ятаю, за 70 гривень просрав Яначки тут з пацанами, за щось приїхав в отпуск, заколдирився. Цей, говорю, типу, та мене поїзд. Такий поїзд утра на самоліті полетиш. Кажу, який сам, успокойся, на 70 гривень і ти в Донецьке, нахуй. Тобто в них там сервісні були, вони білети міняли якось, блядь. Ну, коротше, посадили мене на своє місце поїзда, полетів, блядь. Ну, це раніше нормальна двіжуха була. Зараз то такого вже, напевно, то, особливо після Євро, там так аеропорт почистили, там більше все строго стало. Але були історії класні. Перші воспоминання з дитинства? Блін, як брат пальці отрубав. Ну, типу, ось два пальці, ну так, не сильно. Такі. Вольнув мені оцей так на шкурці тіліпався. Це такі воспоминання яркі, знаєш. Ну, він случайно, типу, ну, з дерева слазили, не побачив. Ми халабуду строїли. Тато такий маленький топорик, там таке дерево, типу, 4 розхождення було. Я перший сліз і так, типу, ну, руками вперся, він хотів вбити топор в дерево, знаєш, і за мною, і случайно в пальці. Топор достав і побіг. Я за ним не розумію, що, блін. Ну, воно ж шок. Це таке саме ярке воспоминання, напевно, що прям помниться. Ну, це дитинство було реально, це, я не знаю, 4-5 років було, напевно, мені. Плюс-мінус. А, ні, в школу я ходив років 6, значить. Да, бо я ще пам'ятаю, в школу з гіпсом ходив. Історія, яка має якийсь кримінальний підтінок. У мене? Да. Бах, ти хрена, блін. Це ж Борисполь. Ну, таких, напевно, що прям сильно, ну, там, воровство такого особо не було. Такі якісь там драчки, якісь, не знаю. Ну, було, напевно, що раз. Були на дискотеці, ну це така, ладно, реально кримінальна, але, ну, вже на чистоту. Малолетки ж були дурні. Друзі в мене були, два брата-близнеця, у них на дискотеці телефон стерили, украли. І батя, каже, ми, ну, тільки купили, ну це ж прикинь, время, що ж таке мобільний телефон. Коротше, швидко розкажу, щоб без цього. Коротше, ми вирішили, що у них крали, так і нам в когось треба вкрасти. Коротше, і йшли додому, і у чудака телефон віджали. Віджали. Але суть в тому, що, блін, він так сопротивлявся, ну, віджали. Але, чесно, я не пам'ятаю, ми, напевно, на наступний день і віддали його, тому що пацанам віддали телефон, який у них спустив. Тільки я не пам'ятаю, от чесно, не буду брехати, як ми цього чувака знайшли. Чи може не віддали, значить, може було в планах. Но суть в тому, що їм вернули телефон і ми хотіли. Ну оце, ну це от чесно, це трохи жалію за цю херню, ну, тому що це даже, ну я там особо, ну, поняв, типа, я це більше бачив, чим приймав участь. Бо я от, типа, от такою херню от вообще, ну, типа, не признаю. От іменно такої херні. Бо, хоча признаю. Ну, не то, що, та, ну як можна воровство і гопсто признавати? Ну, то бачиш, я ж кажу, молоді года, дурні вони були. До скільки літ тебе? Та, ну, школа.
це там 10-й, 9-й, ну таке, поняв. Та якось так, от у мене теж була історія, колись просто знайшов телефон. Чудак дзвонить, верни, типу, блін, знаєш. Ну це ще в то время, а що ж тоді, ще пам'ятаю, Siemens 50-й. Я щось цей, та ти що травиш, да як, це ж, ну це зараз можна ще вичислити телефон, тоді шансів не було. Але я все одно приїхав, чудак з лівобережки вернув, типу, не хотілося мені. А колись мене так чуханув чудак теж, блядь, сидів з тілками, ну з тілками, з дівчатками. Теж у цій школі, де я починав футбол грати, на лавочках просто, підходить чудак. А в мене так, я живу, типу, отак вулиця йде, і такі маленькі улички отак паралельні. Угу. І виходить, між двома уличками, ну, один дом знаходиться, по центру дому отак. Підходить чудак, каже, тут малолетки магнітолу, типу, ой, цей, машину шифранули, типу, стирили магнітолу і телефон. Типа, можете телефони показати? Я говорю, ну можна, да, ну типа, він так глянув, ну смотрите, тут така ситуація, то у моєго друга, ну щоб не було типа ніяких нюансів, типа, пошли, типа, я до нього, ну, вдома покажемо. І ми заходимо недалеко, де я живу, так цей. Блядь, ну теж ж пойми, що дом, ну типа, як, не вікна не світиться. І він, виходить, ми отут стоїмо, він збере, типа, цей, уходить, приходить уже без курточки, дай телефон, типа, знаєш. Покажу другу. Я даю телефон, і він так заходить в цей дом, ну і ми ждемо, нема. А він отак, типу, взяв курточку, пішов, отак обходить, і отут. І ми якраз поняли, що це дівки залишились. Я сюди виходжу, і цей пареньок з моїм телефоном. І я тут, сука, кажу, стой, і він як наступив, навіть я не догнав. Ну, думаю, ото таке, знаєш, де знайшов, оце гадость зробив, воно потім тобі все вернулося. Бумеранг. Да. Какой совет бы дал себе вот этому юному сейчас? Я даже не знаю. Ну, единственное, что может больше родителей слухать. Чтоб такого, чтоб прям якесь у мене в жизни, ну, типа, щось погане було. Ну, оце такий там, понятно, ну, от кажу, ну, там драки були, ну, таке время було. Ну, щоб, ну, да, от чуть-чуть маму жалко, нервничала в то время до хрена. Міліцію прибігала, забирала. Ну, все чисто. Ти босячком був, да? Ну, вулиця. Осознав, що харе такою херньою страдати, це я вже во Львові був, в команді. На дискотекі чудака вальнув з ноги по лицю. Ну, типу, він малого гасив, я його вальнув і почав з ним дратися. А чудак крепкий попався, поняв? А я ще такий випивший був. І трохи мене, коротше, ну, пофартило як, він мене пом'яв. Просто що сів зверху, знаєш, на мене сюди, на грудь, так ногами, типа. І я його вцепив за рукава і уговорив, щоб, типа, ну, не бив. Ну, типа, не то, що уговорив, ну, коротше, пацани зняли, друзі. І тоді вже з утра, коли проснувся, ну, це хай, ну, все одно мені ще літ там 21 було, там, та 20, може. Я поняв, що оце косяк, що треба з цією хренню закінчувати, тому що, от, наприклад, я додому приїхав, на дискотеці морду розбили, а мені завтра на тренувку. І це, типу, ну, якщо хочу грати, то це оце не камільфо. Тому що, ну, якби, ну, не личить воно футболісту такою херню займати. І тоді якось степені. Бували случаї, ну, бо буває там, колись в Херсоні в АТБ якийсь нарік прив'язався. Ну, то бувають такі случаї, що приходиться. Ну, жизненний. Да. А от такі, щоб оце, як раніше лізти, ну, це такий був, в любу драку ліз, блін. Щось мені нравилось воно, оце двіжух, якийсь оце адреналін. Ну, і башка. От за маму було жалко, бо ж кажу, там колись. Там ще якраз виходило, наш знайомий працював в міліції, він якраз, ну, сидів оце, знаєш, на дзвонках цих. Дзвонять в больницю, прийшов, приїхав, привезли, там, прийшов, типу, Валенюк, дві руки, їм же ж там сразу ночі, 3 години ночі. І мені мама 3 години ночі дзвонить, каже, кого хрена ти вже дві руки поламав. Або йшов п'яний перед тілками, блін, на цей, панти ганяв, почав співати, мінти, блядь, підараси, нахрен, так мене, блін, упакували, отвезли. Мамка біжить, потім забирає, поняв. Ну, в панти галіни. Але, ну, ну, це пройшов цей етап життя, я тепер розумієш, що воно, ну, якби, цього не збіжиш, бо у кожного різне дійство по-разному проходиш, а з другої сторони воно і лишнє було. А так, в основному, ну, я ж кажу, в принципі, я довольний своєю той прошлою життю і щось таке советувати. Ну, в плані спорту я не знаю, я в плані спорту завжди відповідальний був. Оце єдине, кажу, мабуть, трохи треба було більше батьків слухатися, от іменно в плані бита. Хоча я і так, вроді би, слухаюсь маму, ну, стараюся, в крайній мірі. Маму, жінку. Жінку так. Ні, ну, жінку теж стараюсь слухати. Іноді умні речі говорить.
Я так понимаю, поступков таких было у тебя много, но тем не менее. Один из поступков, за который тебе стыдно. Прям, чтоб стыдно? Да. Ну, не то, що стидно, є багато, де після от якоїсь херні совість мучила. Ну, да. Що, типу, діла неправильно. Ну, був, да, один раз. Я там, наверное, і совість мучила, і злякався більше. Тоже драка. Просто, короче, не знаю, чудак і так уже бідний побитий був, чи він не побачив. Ну, короче, так вийшло, що він сів на клумбу жопою. І я, от знаєш, як м'яч в льот в лицо йому приложився. І він ще плюс ударився затилком об стіну. І в нього, короче, з двох сторон кров потекла. І я прям переживав за таку херню. Ну це було настільки нелепо. Чудак і так уже єлі ходив. Ну а такі, ні, ну це просто, наверное, зараз так по-любому багато було, да. Іменно, що стидно даже там не брати драки. Драку це просто, от іменно я таке помню, що явно я помню, що така херня була. Що я ще помню, у мене галік так напух. Ну бо, блін, ну... Воно як дурне. Зараз то, а таких не знаю. Ну, бувають якісь, мабуть, поступки. З людьми іноді десь там нагрубиш чи ще щось. Зараз да. Кажу, зараз стараєшся просто вже цього всього ізбігати. О, один раз, знаєш, як стидно було? Це теж. Я кажу, ну це такий дебілізм. Я з дівчиною заходжу в магазин, і, коротше, ми щось купляли. І просто лежить мелоч на одну, це, знаєш, мелочниця. І типа це, і ця тьотя просить 50 копійок. І я знаю, що і там лежить 50 копійок. І я знаю, що це не мої 50 копійок, і говорю, от же ж я їх положив. А вона мені каже, да ні, це ж перед вами здачу оставляла. От в чому суть, сука, в цих 50. Да. Але от якогось хрена в той момент от стукнуло, що я сказав, що і мені так стидно було, блядь. Ну от просто от мелочь, це просто що так вспомнив. Оце реально було стидно, тому що ну деньги в мене тоді вже були. І оце такі якісь мілкі приколи іноді. Я ж кажу, іноді буває щось там, ну, всяке случається, то якось пофіг. А от за такі мелочі буває реально стидно. Да. Хоча, ну, от в той момент скажи, да я знаю, там прикольнувся, чи що, покраснів, стоїш, як дебіл, блін. Ну, да, да. Стидно, що щось ще якісь були, наверное, історії. Ну, це ж кажу, це прикинь, так сразу швидко не вспомниш, що прям за все, що стидно.